Салют, people! З вами Human і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про деякі ігри із Summer Game Fest. Ну, наприклад, The Last of Us Part 1 та про її мультиплеєр. Так, про горор-ігри Layers of Fear та Routine, про Na'Vi, про Blizzard, про God of War Ragnarok та багато іншого. Тож, го дивитися, і я створив. Ну, друзі, нарешті Sony опублікувала ремастер гри The Last of Us Part 1 для PS5. Проте тут у нас вже і добра новина, тому що якщо для PS5, то вже готується і для ПК. Тож підтвердження воно надійшло з трейлера та анонсу гри, коли випадково опублікували на вебсайті PlayStation Direct. І хоч інформація вже була вилучена, але вона безсумнівно була розміщена на сервері Sony. Тож геймерам слід очікувати від гри повної перебудови оригінального досвіду, бо ігровий процес модернізують. Ну а щодо релізу гри, то розробники поки нічого не казали за ПК, проте на PS5 гра вийде вже 2 вересня. Проте це ще не все, бо ластуха буде ще у нас і мультиплеєрною грою. Отакої. Проте спочатку мультик повинен був бути ще у другій частині, але Naughty Dog вирішили, що краще поглибитись у сінгл-проєкт, тобто зосередитись на компанії. Проте навіть коли багатокористувацький режим вони вирізали з гри, це не означало, що вони перестали і далі його створювати. Ну а після Summer Game Fest все це і підтвердилось. І, до речі, багатокористувацька гра The Last of Us, вона начебто буде взагалі як окремий проєкт. Ну а сама ж гра розроблялася вже близько 2 років. І тепер цей мульт включає в себе новий склад персонажів, які використовують всі ті знаряддя та зброю, які ми вже бачили у другій частині гри. Тобто це як гвинтівки, так і коктейлі Молотова. Більше того, Дракман з Naughty Dog відкрито визнав, що наразі вони не будуть ділитися деталями проєкту. Але все ж таки продемонстрували нам концепт-арт, на якому були живі люди та начебто територія, яка схожа на місто Сан-Франциско. Але тут реліз вже буде не таким радісним, якщо ми будемо порівнювати з The Last of Us Part 1. Ну тому що якщо Part 1 ми очікуємо з вами в цьому році, то багатокористувацьку The Last of Us все ж таки раніше, ніж 23-й, очікувати не потрібно. Серед чуток про тихі пагорби та багато іншого, команда Bloober та її співробітник Uncharted Studios, вони повідомили, що вже 2 команди розроблять горор-гру Layers of Fear. І про все це, знову ж таки, стало відомо на Summer Game Fest після публікації трейлеру гри. І отже, перед нами психологічна хроніка жахів, яка побудована на основі оригінальних Layers of Fear, Наслідок та Layers of Fear 2. І також команда Bloober каже, що психоделічний досвід, який знають і люблять шанувальники, він включатиме розширену сюжетну лінію та напрямок гри, створені в Unreal Engine 5. Хто не знає, минуло вже 10 років, якщо не більше, з моменту тизеру гри Routine. І от нарешті розробники з компанії Lunar Software продемонстрували на Summer Game Fest свій трейлер. Ну, судячи з ролика, то Routine – це горор-гра від першої особи в сеттингу sci-fi. Головному герою доведеться блукати по космічній станції, яка буде всіляко його лякати. Проте це не пасивний стелс по типу Outlast. Тут ви зможете взаємодіяти зі зброєю та відбиватись від роботів, які збожеволіли. І так, одразу багато кому ця гра нагадала гру Dead Space. І в принципі я згоден. Хоча тут є і елементи, скажімо так, Alien Isolation та Callisto Protocol. І до речі, ще заявили, що над саундтреком працює культовий Мік Гордон. Ну і якщо ви не в курсі, то саме його треки супроводжували нас у ремейках ігор Wolfenstein та Doom. Ну а коли буде сам реліз гри, нам не відповіли на це запитання. Я сподіваюся, що знову не 10 років очікування. Ну що, друзі, українська команда Na'Vi обіграла Seas Rejects. Нещодавно НАТО Свінцера стартували з перемоги у Dota Pro Circuit, лізі Східної Європи. І в підсумку українська команда з рахунком 2-0 обіграла Seas Project. І до речі, матчі першого дивізіону DPC Східної Європи, вони відбуваються в онлайні з 9 червня по 15 липня. Призовий же фонд турніру тут складає $205 тисяч та 1150 DPC очок. А топ-3 команди відберуться на PGL Major Arlington. Щодо складу команди, то у Na'Vi були наступні гравці: V-Tune, No One, Lace, Sweden Strong, Solo. А от у Seas Rejects були Monkushi, Depressed Kid, Nine Pasha, Heaven, Immersion.
Ще у 2020 році компанія Blizzard офіційно підтвердила, що вона все закінчує з грою StarCraft 2 і ніякого продовження там не буде. Ну а через те, що ніяких вже планів на науково-фантастичну РТС-гру немає, то деякі старожили Blizzard все ж таки покинули цю саму метелицю і пішли своїм шляхом, створивши свою студію Frostgiant Studios. І от тепер, через 2 роки, олдфаги, які займалися саме в більшій мірі StarCraft'ом, вони продемонстрували свою гру Stormgate. Stormgate – це нова РТС-гра під керівництвом ветеранів індустрії, які раніше працювали так над StarCraft 2 і навіть над ранніми стратегіями Warcraft. Сама ж гра буде фрі-ту-плей типу, дія якої розгортається посеред безперервної війни між людьми та інопланетними загарбниками. У грі буде як повна кампанія, так і мультиплеєр. Тож ви зможете грати поодиночці, в кооперативі або брати участь у PvP-битвах онлайн. І також у грі буде редактор, який дозволить вам створювати власні ігри. Ну а сама РТС-ка на руші Unreal Engine 5 вийде вже в 2023 році. Без офіційних новин навколо God of War Ragnarok, закономірно почали витати чутки після ступеня правдоподібності. Одні стверджують, що гра ніяк не вийде цього року і неминуче буде відкладена до наступного, інші ж навпаки зберігають оптимізм. А оптимізм це набагато краще, особливо якщо він підкріплений інсайдерськими відомостями, а які є у журналіста Bloomberg Джейсона Шрайера. І от нещодавно Шрайер опублікував замітку, в якій повідомив, посилаючись на 3 близькі до розробки гри джерела, що God of War Ragnarok планують випустити в листопаді. І так, це всупереч всьому, що гра начебто переїхала аж на наступний 23-й рік. Більше того, офіційна дата релізу гри відбудеться вже наприкінці цього місяця, у червні. Я маю на увазі саме Ragnarok. А хто забув, то я вам нагадую, що анонс гри God of War Ragnarok була ще у 2020 році. І це являється логічним продовженням, звичайно, першої гри God of War 2018 року. З недавнього часу точна дата Starfield перестала бути магічною і знову стала невідомою, вирушивши на кілька місяців у майбутнє. Причинами цього рішення розробники Bethesda Game Studios, звичайно, не поділилися, однак журналісти припустили, що причина проста. Студія просто не хоче, щоб Starfield перетворився на нову Cyberpunk 2077. Тому і бере додатковий час на ретельне полірування. І очевидно, що саме це припущення виявилось максимально вірним. Тому що Тодд Говард в рамках невеликого брифінгу він вже дав нам зрозуміти, що зараз накладаються останні штрихи на фінальній стадії гри. А саме додатковий час і дозволить колективу випустити все ж таки нормальну гру, якісну, без багів, флагів тощо. В цілому Говард задоволений результатами роботи Bethesda Game Studios, і до цієї високої оцінки діяльності колективу приєднався і керівник Microsoft Gaming Філ Спенсер, під контролем якого тепер знаходиться величезна компанія ZeniMax Media. А за найоптимістичними чутками, реліз Starfield відбудеться на початку наступного року. І не забувайте підписуватися на мій стрімерський канал. А з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфовий вам гри.